Співробітники контррозвідки СБУ під процесуальним керівництвом головної військової прокуратури затримали в Донецькій області бойовика самопроголошеної ДНР. Ним виявився керівник однієї з громадських організацій міста Дружківка. Він із весни 2014 року діяв у лавах незаконних збройних формувань. Зловмисник організував несення служби на незаконних блокпостах бойовиків, також забезпечував озброєну охорону на так званих виборчих дільницях під час псевдовиборів на тимчасово окупованій території Донеччини.